Чимало лижників вирушають зимою у Польщу, щоб знайти альтернативу українському Буковелю. І хоча Буковель – це краще місце в Україні для катання на лижах та сноуборді, ціни там підходять далеко не усім. Саме на фоні дорогого проживання, харчування та вартості катання, чимало охочих покататись їдуть у сусідню країну – на гірськолижний курорт Котельниця, що біля Закопане. Звіривши відстань від Києва в Буковель та з Києва у Закопане, я, якщо чесно, трохи здивувався. Справа у тому, що Google карти показували тривалість у дорозі з Києва у Буковель орієнтовно 10 годин, Закопане – 12 годин, різниця – 2 години. Звичайно, потрібно ще врахувати час на перетин кордону, проте ще буде можливість відвідати Краків, котрий на шляху у Закопане та пройтись магазинами. Щодо конкретної локації для катання, мова йде про Б'ялку Татранську, або як ще її називають, Б'ялка Тачанська. До слова, Закопане – це містечко у підніжжі Татр, навколо котрого знаходяться різні курорти та схили для катання. Б'ялка Татранська знаходиться від Закопане орієнтовно на відстані 20 км. Мальовниче селище Б'ялка Тачанська розташоване на висоті 725 метрів над рівнем моря у долині річки Б'ялка. Це сучасний центр зимового відпочинку та геотермальний центр, розташований у південній частині Польщі біля підніжжя Татр та Пенін, за 100 км від Кракова та за 25 км від Закопане, зимової столиці Польщі. Б'ялка Тачанська завдяки розвиненій туристичній інфраструктурі користується все більшою популярністю серед закордонних туристів. У селищі Б'ялка Тачанська діє близько 20 гірськолижних витягів, у тому числі підйомники крісел на спусках Котельниця Бальчанська. Сучасний гірськолижний комплекс Котельниця Бальчанська був визнаний найкращим гірськолижним центром Польщі. На схилах гори Корнікова та схила гори Баня діє понад 10 гірськолижних витягів, загальна пропускна спроможність яких складає близько 7 тисяч осіб на годину. Комплекс пропонує спільні скіпаси на користування всіма витягами – Б'ялка Тачанська, Юргув, Клюшковіце, прокат та оренда лижного обладнання в Закопане. Комплект лиж дорослі – 30 злотих, діти до 1,40 – 25 злотих. Комплект сноуборди – дорослі – 30 злотих, діти до 140 см – 25 злотих. Лижний центр Котельниці Бальчанська – це найбільша лижна база, розташована в Подхалі. Котельня дуже вдало розташована у самому центрі гірськолижного комплексу Б'ялка Тачанська. Це відмінний вибір для тих, хто тільки вчиться кататись на лижах чи сноуборді, так і досвідчених любителів цих видів спорту. Центр має 14 км трас різної складності, від пологих із малим нахилом до трас, які мають сертифікат Міжнародної федерації лижного спорту. Щось для себе знайдуть тут також любителі бігових лиж, для яких приготовлено понад 10 км трас для бігових лиж. На території центру є, зокрема, лижна школа, пункт прокату та сервісне обслуговування спорядження для лижного спорту та сноуборду. Дух та атмосферу гірської місцевості можна відчути в одному з кількох регіональних локацій. Щодо цін на катання та харчування на самому курорті. День катання з 9 ранку до 8 вечора коштував 110 злотих. Крім цього, є абонементи на катання після 16 години і до закриття. Також на вибір абонементи на катання тривалістю 2, 4 та 6 годин. Харчуватись можна на самому курорті. Ресторанчики «Колиби» пропонують чай по 5 злотих, хлібну запіканку з сиром та грибами за 8-10 злотих, традиційний суп «Журик» за 13 злотих, сирник за 8 злотих. Ситно перекусити на горі можна за 20-25 злотих на чоловіка. Стосовно самих трас, якості обслуговування та сервісу. Траси обслуговують та готують 9 одиниць техніки. Сніжних гармат настільки багато, що було ліньки рахувати. Сніг настрілювали постійно, навіть коли температура була плюс 6 на сонці. Межі трас відгороджені спеціальною яскравою сіткою. На схилах працює медично-рятувальна допомога. Як видно на схемі курорту, спусків багато і розташувалися вони на трьох вершинах. Щоб перекусити або випити чаю, не потрібно спускатись донизу. Практично на усіх схилах є кафе-колиби з туалетом. 10 підйомників, з них 7 крісельних на 3-4 особи. Довжина трас 17 км, підіймається за 5-8 хвилин. Очікування в черзі на підйом до 15 хвилин. Людей на схилах небагато, кататись не лише цікаво, але й дуже зручно. Культура поведінки людей цьому лише сприяє. Після підрахунку витрат виявилось, що відпочинок у Закопане не дорожчий, ніж катання у Буковелі. Підписуйтесь на мій канал та діліться відео з друзями.